Вчить слова. А ми ж не вміємо читати. Зели, були, ух. Уявляю, як ти втомився. Я геть опліла на тебе дивитися. То це вигадав, щоб вона зникла. Чули, що це було? І не кажи, а збирались просто репетирувати. Ну це раніше були. Зараз піду і все з'ясую у Ірини Василь. Чого його бігати? Ірина Васильівна сказала, учіть слова. Та точно, чого ви перелякались? Щось вони теж не дуже вчать слова. Ага, бігають туди-сюди. Ми тут сиди і вчиш, жах якийсь. Уже починали випитувати, де та Ірина Васильівна? Ірина Васильівна зникла! Точно, і це ж не казачки. Як крізь землю провалилась. Нечиста сила. Точно, і це вже не казачки. Так, без паніки, слухайте мене. Я проведу репетицію. А ти не боїшся? Так, а якщо ти стикнеш, Ірина Васильівна? Ми теж от тебе хвилюємось. А ми підтримуємо тебе. Швидко розібрали ліньки. Ну нарешті, а то сидимо тут годину без діла. Та дійсно, давайте вже робити цю кашку. Та зараз новий ЛЗСЕ дасть команду. Я ведмідь, дайте мені, будь ласка, меду. Я старенька бабуся, я голубна у цій касті. А я зайчик, дайте мені морковинки. А я голубок, хто ж не ось розпочне цю каску? Поліна! Цього разу нічого не говорила. Тобто зникнення Ірини Васильівни. Твоя робота. Та що ви напали на неї? Як ви можете зробити? Так я ж не цей вник. Як вам довести, що вона не винна? Давай я вийду за двері, а ти скажеш те, що тоді говорила. Давай, виходь. Давай. Кажи. Вона зникла. А як же Поліна і Ірина Васильівна? Як прийшло? Я зробила все, як домовлялись. Як думаєш, вони повірили? Я ж актриса школи Ірини Васильівни. Фу, здається, вийшло. Розказуй, як ти зробив? Та як домовлялись. Як же кортець побачив ти їх обличчя. Папа, неси вже їсти, зараз діду доварюю. Я б оце молоквинку з'їв, а я меду. Папа, давай нагодуємо наших друзів. Так, нагодуйте нас. Зараз діду всіх нагодую. Як здорово, як у касті. І що це було, дівчатка? Так, спочатку зникнення, а потім ви без нас граєте виставу? Ви не могли самі до такого додуматись. Чекайте, те ж ви вигадали зникати. Бо ви вважали, що ви класні учні актриси. Ми вирішили вам підіграти. І забрати усі ролі собі. Так, ви дійсно нас переграли. А звідки ж лунали ці звуки чар?
що вчасна техніка дозволяє все. Ну і звичайно нам дехто допоміг. Ірина!